Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про оперативну роботу ДСНС у Дніпропетровській області. В гостях нашої студії Ігор Гетело, начальник оперативно-координаційного центру головного управління ДСНС України в Дніпропетровській області, майор служби цивільного захисту. Пане Ігоре, вітаю вас. Доброго дня. Тож, минулий тиждень був із обстрілами, і підтоплення території, події на воді. Будь ласка, як виглядає оперативна картина? Так, минулий тиждень для нашої області, для нашого міста і для служби порятунку був дуже насиченим. За період з 24 по 30 квітня підрозділами головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області було здійснено 224 оперативних виїзди. З них 68 виїздів на ліквідацію пожеж. Під час цих пожеж, на превеликий жаль, загинула одна особа, травмувались три особи, і рятувальниками нашої служби було врятовано три особи. Також було здійснено 11 виїздів на виявлення вибухонебезпечних предметів. Під час цих виявлень було виявлено 35 вибухонебезпечних предметів, і вони були успішно знищеними. Також у нас був ряд дорожньо-транспортних пригод. Нашими підрозділами було здійснено три виїзди на ліквідацію ДТП, під час яких нашими підрозділами було врятовано дві особи, але, на превеликий жаль, 9 осіб зазнали травмування. Також наші підрозділи залучались на відкачку води. В результаті весняного водопілля стався підйом води в деяких районах нашого міста. Нашими підрозділами було здійснено відкачку в 44 житлових будинках та відкачку води в 74 приватних домоволодіннях. Також, на превеликий жаль, минулий тиждень у нас був з ракетними ударами безпосередньо по території нашої області. На минулому тижні армія російських окупантів активізувалися, і у нас був ряд ударів. Так, у нас 24 квітня, з самого ранку, по території нашого міста було нанесено три ракетних удари по трьом точкам. Самий трагічний випадок – це коли одна із ворожих ракет влучила в один із приватних житлових будинків, і, на превеликий жаль, в цьому будинку загинула дівчинка, якої не було навіть трьох років, та її матуся. Також три особи в цьому будинку зазнали травмувань, були госпіталізовані до лікувальних закладів нашого міста. Наступний ракетний удар в цього ж дня був нанесений по території одного з підприємств. На одному підприємстві в результаті ракетного удару виникла пожежа на площі 50 метрів квадратних, та це підприємство зазнало руйнувань на загальній площі 600 метрів квадратних. Та другий прильот у нас був також по одному з підприємств. Там виникла пожежа на площі 400 метрів квадратних, і на даному виклику нашими рятувальниками було врятована одна особа, вилучена з під завалів та передана до працівників швидкої допомоги. Також сьогодні вночі російські окупанти нанесли масований ракетний удар по Павлоградщині. В результаті даного ракетного удару було 29 осіб звернулись до медичних закладів, щоб їм надали медичну допомогу. Троє з цих осіб були госпіталізовані. Також у нас були виїзди на надання допомоги населенню. Це аварійне відкривання дверей літнім людям. І під час цих виїздів підрозділами Державної служби з надзвичайних ситуацій було врятовано 95 осіб, з них четверо діточок. Також, на превеликий жаль, погода дозволяє, люди почали чомусь виходити на воду. Як правило, це рибалки, які нехтують своїми власними засобами безпеки, виходячи на гумових човнах на водоймища, не використовують рятувальні жилети. Так, 30 квітня нашими підрозділами в місті Павлоград та Синельниково було здійснено два оперативних виїзди на вилучення тіл загиблих на воді. Тобто вони вже загинули, так? Так, люди загинули, поруч з ними, на жаль, ніхто не знаходився, вони самостійно це робили, і
ніхто не міг там покликати на допомогу, позвати, тому люди загинули, нашими підрозділами були вилучені ці тіла. Також у нас був ряд пожеж, на яких були травмовані та загиблі. Так, по місту Кривий Ріг 28 квітня виникла пожежа вхідної двері в під'їзді. На даному пожежі було врятовано дві особи нашими рятувальниками, було сильне задимлення по під'їзду. Наші рятувальники в засобах захисту органів дихання та зору цих людей вивели на свіже повітря. Причини ще невідомі? Можливо, причини це підпал? Невідомі. Встановлюється. Угу. Встановлюється. Я зрозуміла. А чи стало більше чи менше пожеж на відкритих територіях, якщо порівнювати з минулими періодами? В даний час пожеж на відкритій території стало набагато менше, тому що погода у нас дождлива, але пожеж менше, а підтоплень стало більше, тому що підрозділи почали залучатись на відкачку води. Зараз, на даний час, також підрозділами нашої служби триває в Енді районі відкачка, залучена 3 одиниці техніки та 3 мотопомпи з особовим складом, які в приватних домоволодіннях людям з їхніх погребів або приватних секторів відкачують воду, надають допомогу. Вони самі звертаються, так, повідомляють, так, що так, нас так, підтоплює? Так, на місці там працює мобільна оперативна група. 8-го державного пожежно-рятувального загону приймає ці заявки і розподіляє сили та засоби наших підрозділів по локаціям, де необхідна наша допомога. Відомо, який район у найбільш у плечевному стані, найбільш підтоплений? Анде. А про які заходи безпеки люди найчастіше зараз забувають? От у вас додалось, так, з цими обстрілами ще більше роботи, і підтоплення, і циклон, паводки, і на воді залучаються ваші, так, рятувальники на допомогу. Про які заходи люди найбільше забувають? Так, як зараз війна, і в певній мірі люди вже до неї звикли, у нас активізувались ракетні удари. Люди почали ігнорувати повітряну тривогу. Замість того, щоб проходити в укриття, дотримуватись як мінімум правил двох стін, люди починають під час ракетних ударів виходити на подвір'я, доставати мобільні телефони і ці ракетні удари знімати на камеру. В результаті чого від вибухової хвилі вилітають вікна, люди отримують поранення. Оце зараз таке саме актуальне правило, яке, на превеликий жаль, люди не дотримуються. Російська армія цих недолюдей активізувалася. Я ж кажу, на минулому тижні у нас більше місяця не було ударів, але минулий тиждень показав, що у них з'явилися ракети. Щодня по Нікопольщині тривають обстріли, вони не зупиняються. Та, на превеликий жаль, також є травмовані люди, тому треба трішки відповідальніше ставитись до власної безпеки і дотримуватись даних правил, тому що вони не просто так вигадані. Так, нагадаємо, що повітряне командування «Схід» закликало мешканців Дніпропетровщини бути уважними та завжди реагувати на сигнали повітряної тривоги. Які ще заходи треба пам'ятати людям? Також закінчаться дощі, так? Можливо, люди вийдуть на природу. Коли закінчаться дощі і на подвір'ї стане сухо, і засвітить сонечко, люди почнуть виходити на природу і, або на свої городини, прибирати і там саджити урожай. Не треба забувати про те, що не можна спалювати суху траву. Якщо ви розпалюєте десь багаття, завжди поруч повинні бути з вами первинні засоби пожежогасіння, щоб в результаті пориву вітру ви могли дуже швидко загасити цю пожежу. І хочеться нагадати номер телефону служби порятунку. Це номер 101 або 112. Бо під час проведення рейдів нашою інспекцією, нашими представниками нашої прес-служби, виявляється, що навіть не то, що деякі діти не знають номера екстрених служб в нашій державі, а, на превеликий жаль, що і потопаються такі дорослі, які також не знають, як викликати швидку або пожежну, або поліцію. Вони просто плутають ці номера. Тому нагадую, 101 або 112 – це номера служби порятунку нашій державі.
І, на жаль, є такі випадки, коли людина бачить в епіцентрі події так пожежу, вона знімає це на телефон, публікує, викладає, але при цьому забуває елементарне так це подзвонити рятувальну службу і повідомити, де територія, да. Яка територія охоплена вогнем і в небезпеці. На превеликий жаль, на власному досвіді маю такі випадки, коли люди замість того, щоб викликати спецслужби до місця пригоди, починають просто знімати. Це недопустимо, це, мені просто нічого навіть стосовно цього приводу сказати, тому що треба відповідально ставитись не тільки до власної безпеки, а ще до безпеки оточуючих, які знаходяться навколо вас. Так, безпека понад усе, бережемо себе, бережемо своє життя. І не докладаємо роботи, не додатково не навантажуємо так наші рятувальні служби, їм і так вистачає. Нагадую, сьогодні ми говорили про оперативну роботу Державної служби надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області. Гостем нашої студії був Ігор Гетело, начальник оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області, майор служби цивільного захисту. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кирянова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».